Добрий вечір. В ефірі новини на Yomag Live. В студії Світлана Клюсова. Далі коротко про головні теми випуску. В історичному центрі міста поновили будівництво елітної багатоповерхівки. Мешканці сусіднього будинку – проти. Екзамени для отримання водійського посвідчення фіксуватимуть на відео. 500 графічних експонатів музею імені Василя Верещагіна оцифрували, аби перетворити у 3D-моделі. Елітна багатоповерхівка в історичному центрі міста. На вулиці Лягіна, 7 поновили будівництво після отримання нових містобудівних умов. До того дозвіл на проведення робіт був скасований. Мешканці сусіднього будинку проти будівництва. Будинок до 1917 року побудови. Фундамент – камінь-бут. Стіни – вапнякові блоки. Вапнякові блоки явно не витримають поруч п'ятиповерхівку. Оксана Ярмоленко показує технічний паспорт на свій будинок, на відстані 3 метрів, від якого будують елітну багатоповерхівку. Жінка розповідає, збирали підписи, звертались до багатьох інстанцій, втім безрезультатно. Управління культури відповіло, що наш будинок розташований у комплексній охоронній зоні історичної частини міста Миколаєва. Тут вони навіть підкреслили, що це історичний ареал, що належить до повноважень Міністерства культури, що є вимоги будівництва, повинен бути план. Як бачите, будівництво продовжується. Будівництво тут абсолютно законне з точки зору пам'яткоохоронного законодавства, говорить завідувачка сектору охорони та збереження культурної спадщини Управління культури, національностей та релігії Миколаївської облдержадміністрації Ольга Скарлат. Ділянка за адресою в місті Миколаєві по вулиці Лягіна, 7, розташована в історичній частині міста, яка не затверджена офіційно. Справа в тому, що вона розташована біля щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Відповідно до статті 6 управління культури облдержадміністрації має в повноваженнях погоджувати проекти містобудівних, архітектурних та ландшафтних перетворень в межах території об'єктів культурної спадщини. Оксана Ярмоленко говорить, на будинку, зведеному на початку минулого сторіччя, з'являються та швидко збільшуються тріщини. Саме з того моменту, коли розпочали будівництво багатоповерхівки. Представники забудовника компанії Amber Development Company спілкуватись на камеру відмовились, аргументуючи відмову тим, що представники компанії – не публічні люди. Повідомленням на питання Суспільного, посилаючись на начальника будівельного майданчика Юрія Никифоровича, відповіли таке. Перед початком будівництва проведено обстеження будинків на вулиці Лягіна разом із департаментом ЖКХ, на які є відповідні акти перевірки стану будівель. Забудовник виконав усі процедурні питання. Вони спочатку звернулись до міської ради по зміні цільового призначення земельної ділянки, потім отримали містобудівні умови та обмеження. Після цього вони ще пройшли містобудівну раду, де були запропоновані різні варіанти. 2-4 рази проходили, поки був знайдений дійсно найкращий з варіантів. А потім був виконаний робочий проєкт, отриманий дозвіл на будівництво, пройдена експертиза. Тобто всі процедурні вимоги вони виконали. На підставі рішення про скасування містобудівних умов у квітні 2020 року будівельні роботи зупинили, говорить заступник начальника управління Державного архітектурного будівельного контролю Миколаївської міської ради Олексій Савчук. Проте у лютому 2020 року замовником вже були отримані містобудівні умови. У червні 2020 року були пройдена комплексна експертиза вже з новими вихідними даними для проєктування. Та 10 липня 2020 року отримано дозвіл на виконання будівельних робіт вже з новими містобудівними умовами. Жодна з інстанцій, до яких звертались із сусідами, не допомогли, говорить Оксана Ярмоленко. Єдина рекомендація – звертайтесь до суду. У мене нету 10 років моєї житті. 10 років. У мене немає 10 років життя та здоров'я. У мене немає грошей на адвокатів. Тому що я сама не напишу ані заяви, ані доб'юся жодної експертизи. Тому сенсу цьому я не бачу ніякого. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Теоретичні та практичні екзамени для отримання водійського посвідчення тепер фіксуватимуть на відео.
Про це та інші нововведення в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ дізнавались кореспонденти Суспільного. Новоодеський сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. На прийомі у адміністратора Ольга Галущак. Дівчина прийшла здавати теоретичний іспит. Щоб відповісти на 20 питань, Ользі знадобилось 5 хвилин. Про відеофіксацію її повідомили заздалегідь. Я вважаю, що це є доцільним, тому що, мабуть, в боротьбі з корупцією, з усім, але на психологічний стан це впливу ніякого немає. Тобто камера ззаду стоїть собі, воно значення ніякого це не дає. Приходжу вдруге, я перший іспит не склала, тому що дуже, мабуть, перенервувала. Бачила перед собою лише букви, але сенсу їх ніякого взагалі не було. Цього разу вже знала, що як до чого, заспокоїлася. І як бачите, 20 відповідей, всі правильно, я здала теорію. Попереду ще практик. Зараз в умовах карантину за 3 екзаменаційні комп'ютери одночасно саджають не більше 2 людей. В цьому приміщенні встановлені 2 камери. Якщо під час іспиту видно, що людина користується якимись підсказками, то вона зразу ж іспит не склала. А також, якщо особа хоче оскаржити свої дії якісь, вона має право протягом 10 днів це зробити. Тоді ми відберемо відеофіксацію і спостерігаємо, що не так. Двостороння відеозйомка відбувається при складанні практичного іспиту. Нові інструкції набули чинності 17 липня. Повний їх перелік можна побачити на сайтах сервісних центрів МВС. Про основні розповіла головна спеціалістка зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області Ольга Сусленко. Одним з нововведень є те, що якщо потрібно підтвердити навички керування транспортним засобом в сервісному центрі, то цим документом можуть бути реєстраційні документи на власність автомобіля, наприклад, одного з подружжя. Наприклад, чоловіка потрібно підтвердити навички керування, він приносить свідоцтво про шлюб і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, який належить його дружині. Це вже є підстава для того, щоб підтвердити свої навички керування. Також одним з нововведень є те, що якщо громадянин хоче відкрити собі дві категорії, наприклад, Б і С, то іспит буде складатися, теоретичний іспит буде складатися за категорію найвище, тобто питання будуть по категорії С. З початку року на Миколаївщині в сервісних центрах МВС склали понад 5 тисяч теоретичних іспитів і більше 3 тисяч практичних. В результаті майже 2 тисячі громадян отримали своє перше посвідчення водія, яке видається терміном на 2 роки. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Станом на 21 липня на Миколаївщині зафіксовано 2 нових випадки захворювання на COVID-19. Одна людина перебуває на штучній вентиляції легень. Про це розповіла речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Ситуація в нас змінилась в місті Миколаєві. Загалом ми маємо 99 осіб, там додалася одна людина. Це чоловік 37 років. Також ситуація змінилася в Березанському районі. Загалом ми маємо 17 осіб. Це молода дівчина з Рибаківки, їй 23 роки. Обоє хворих знаходяться на лікуванні в закладі охорони здоров'я. Нових летальних випадків на сьогодні не зареєстровано. Одужало 9 осіб. Загалом 411 одужавших осіб. Це люди з міста Первомайська, 3 жінки 72, 51 та дівчинка 15 років. 2 людини з міста Южноукраїнська, жінка 64 та чоловік 70 років. Первомайського району, село Листа Гора, чоловік 63 років та жінка 69. З Новодеського району, село Михайлівка, жінка 70 років та з Кривозерського району, село Берізки, жінка 36 років. Обстежень методом ПЛР на сьогодні проведено 57. Сьогодні у Верховній Раді голосували за зниження зеленого тарифу для сонячних та вітроелектростанцій. Законопроєкт підтримали 288 народних депутатів. Голосів проти не було. На Миколаївщині встановлені 800 домашніх сонячних панелей.
Дмитро Колосовський – власник приватного заміського будинку. Постійно живе тут з родиною трохи більше 4 місяців, відтоді, коли почався карантин. У 2016 році чоловік встановив сонячну електростанцію. Панелі та трекер обійшлись йому приблизно 25-27 тисяч доларів. Чоловік говорить, довго вагався, куди інвестувати гроші. Власна сонячна електростанція виявилася вдалою ідеєю. Це перша інвестиція. Держава гарантувала надходження у виді зеленого тарифу, тому я прорахував, що це навіть вигідніше, ніж класти гроші на депозит. Та на сьогодні вона вже згенерувала достатню кількість електроенергії, та я почувствував, що кожного місяця приходять гроші мені на рахунок, та я маю від цього вигоду. Загальна потужність сонячної електростанції становить 20 кВт-годину. Це вважається середньою потужністю, говорить Дмитро Колосовський. Найвища для приватних будинків – 30 кВт. Така станція генерує майже 3 тисячі кВт щомісяця. На забезпечення будинка площею 250 квадратних метрів чоловік витрачає в літній період 1000 кВт. Решту продає по зеленому тарифу. За кожен кВт виробленої зайвої енергії чоловік отримує 18 євроцентів або 4 гривні від «Миколаївобленерго». Дмитро говорить, за таких умов вартість сонячної електростанції може окупитися десь за 5-6 років. Одна з головних проблем – це коли в мережі бувають перепади електроенергії. Тоді станція не виходить на свій режим, може вийти в аварію, тоді станція може не працювати, коли або фаза пропала, або щось якісь напруга висока чи низька. Оце найголовніша проблема. Скажу так, що це не дуже часте явлення, але воно є. Серед населення є думка, що кількість енергії, яку виробляють сонячні панелі, впливає на удорожчання загального тарифу на електропостачання для населення, говорить Дмитро Колосовський. У нас є дорога сонячна електроенергія, дорога електроенергія з теплоенергостанції та дешева атомна електроенергія. Ця вся електроенергія змішується в одному бідоні, як то є по-простому казати, вона перемішується і виводиться середня арифметична вартість електроенергії, яка продається вже споживачам. Тобто, чим більше буде з цих станцій, тим трошки буде дорожчати електроенергія. Але домашні станції – це одне, а я повторю, що електроенергія ця споживається сусідами, вона тут розподіляється по місту. Але в нас багато є ще промислових станцій, які займають найбільшу долю ринка в обсязі виробництва електроенергії з сонця. Тариф на електропостачання для населення формується з урахуванням кількох складових. Ціни на ринку електричної енергії, тут враховуються її види, атомна, гідро, сонячна тощо. Транспортування, податки. Йдеться про сонячну енергію, яка виробляється в промислових масштабах. Домашні сонячні електростанції посідають малий відсоток і не впливають на формування загального тарифу, говорить директор товариства з обмеженою відповідальністю «Миколаївська електропостачальна компанія» Валентин Лінченко. Тариф взагалі для населення є дотаційним. Тобто, якщо подивитися ринкову ціну електричної енергії, додати до неї послуги, що йдуть з передачі та розподілу, це буде понад 2 гривні. Те, що люди сплачують до 100 кВт по 90 копійок, а свише 100 кВт по рублі 68, цей тариф встановлений державою, він діє до кінця цього року незмінним. Є інформація, що він також буде продовжений в подальшому, але він є збитковим. І тому він як дотаційним. В Миколаївській області вже є 800 домашніх сонячних електростанцій. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна оцифрували колекцію графіки, яка раніше не виставлялася аудиторії. Отримані цифрові копії експонатів перетворять у 3D-моделі. Проєкт реалізує комунальна установа Агенція розвитку Миколаєва за підтримки Українського культурного фонду. Картини Даніїла Крайнєва, Романа Семашкевича, Василя Шухаєва, Бориса Кустодієва, Івана Шишкіна, Миколи Реріха, Василя Верещагіна та інших митців були відібрані у число 500 графічних музейних експонатів для оцифрування. Раніше відвідувачі музею не мали можливості познайомитися з цими роботами.
Деякі роботи, які війшли до проєкту, вже експонувалися, а велика кількість робіт, вона вперше буде відцифрована, і таким чином глядач отримує можливість ознайомитися з цими роботами. Повинна була бути оригінальна графіка, тому що група зберігання графіки в музеї взагалі дуже велика. Це біля 8 тисяч примірників, експонатів. Але ми вирішили, що треба відцифрувати найбільш цінні роботи. Це роботи десь 18-го, 19-го і першої половини 20-х років, 20-го століття. За реалізацію проєкту взялися представники комунальної установи, Агенція розвитку Миколаєва і музейні працівники. Робота над оцифруванням почалася у період карантину і тривала місяць. Команда щоразу складалася з 5-6 осіб. Працювали у спеціальних рукавицях, щоб не пошкодити екземпляри. Ви знімали там альбоми, це вони крихкі, там є багато нюансів щодо доторкання, щодо сили світла. Тобто для кожної роботи був індивідуальний підхід. Цифрові копії планують випустити наприкінці вересня, початку жовтня. Будуть представлені у форматі веб-ресурсу та окремого друкованого каталогу. Проект не лише про оцифрування, він також передбачає створення 5 3D-моделей на основі оцифрованих 5 робіт. Ми їх ще не обрали, це анімовані в доповненій реальності такі 3D-моделі, які можна буде зчитувати за допомогою смартфону, наводячи на QR-код або на зображення саме цієї роботи. Зображення будуть або в каталозі, і будуть на листівках сувенірних, які також ми будемо там або роздавати, або вони будуть в музеї знаходитися. І це буде також додаткова промо цього проєкту. Реалізація такого проєкту дозволить користувачам дистанційно знайомитись із музейною графікою Миколаївського музею. А працівники зможуть створювати віртуальні виставки, необмежено тиражувати копії творів та поширювати свої колекції на рівні з іншими музеями України. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаємо гарного вечора та хороших новин.